У музеї гир зібралися полтавські тренери, спортсмени та родичі важкоатлета Леоніда Жаботинського. Ми хочемо згадати великого нашого спортсмена тут, нашого українця видатного дворазового олімпійського чемпіона Леоніда Івановича Жаботинського, який прославляв Україну, який привів в спорт тисячі, може навіть мільйони юнаків та дівчат. Син важкоатлета Руслан Жаботинський передає гирю свого батька до музею. Спасибо. З праздником вас, Валентина Івановна, вас я учасник поздравляю. Вага гирі – 32 кілограми. Нею радянський важкоатлет Леонід Жаботинський користувався понад 63 роки. У нас всього три гирі, папа не є. У нас усього три гирі від батька залишились. І ми порадилися з моїми братами, мамою, вирішили зробити такий подарунок. Якби ця гиря залишалася десь вдома, лежала та пилилася, нікому не потрібна, то ніхто б її не бачив. А так вона буде знаходитись тут і віддавати свою енергію молодим спортсменам. Це на підростаюче покоління. Леонід Жаботинський – дворазовий олімпійський чемпіон, чотириразовий чемпіон світу і дворазовий чемпіон Європи. За спортивну кар'єру встановив 19 світових рекордів. Вікторія Чиж, Сергій Ярохов, Полтавські телевізійні новини.